Обласний дитячий уролог Віктор Ковальов демонструє хірургічний цистоуретоскоп. Даний апарат підключається до нашої лапароскопічної стойки. І дякуючи камері, зображення виводиться зразу на екран. Це є свої переваги, тому що одне діло, коли, як то кажуть, один лікар дивиться, бачить. А тут можна і щось і порадитись, і відповідно, ну, бувають різні ситуації. І проводиться оперативне лікування. Голова відділу номер 140 Союзу Українок Америки Оксана Таратула каже, щоб зібрати необхідні кошти для придбання цистоуретоскопу, організовували благодійні ярмарки. Влаштовували різноманітні благодійні акції при церквах, також в українських фестивалях. Саме завдяки внескам, благодійним внескам українських діаспорян ми змогли зібрати необхідні кошти для придбання цього апарату. Нам дуже важливо, щоб кошти йшли по правильному спрямуванню, тому ми стараємося особисто приїжджати, говорити з лікарями, знавати, що найбільше потребують, і працювати на місцях. У відділенні урології Тернопільської обласної дитячої лікарні, розповів Віктор Ковальов, торік пролікували 4300 дітей. Сімох з важкими патологіями сечовивідної системи прооперували. Хірургічний цистоуретоскоп, який застосовували досі, застарів. Є дуже багато дітей, у яких є така патологія, як міхурово-сечовідний рефлюкс. Раніше це була досить така об'ємна операція, це треба було відкритим методом робити. А на сьогоднішній день, дякуючи таким апаратам, ми можемо це зробити, як то кажуть, з середини, як ніби лапароскопічна хірургія, а це цистоскопічна. Тобто ми заходимо в сечовий міхур, крім того, що ми можемо діагностувати, яка є причина, ми можемо зразу ж цю причину усунути. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.